У Чинодіївській тергромаді, попри закон президента про декомунізацію, продовжує існувати музей з радянською символікою. На вході висить інформація з цінами про вхід, графіком роботи, а двері відчинені та зайти може кожен. У середині знаходиться піч, знаряддя праці, вишиванки, одяг та взуття тих часів, веретено, перо для письма, радянська символіка, елементи одягу військових, відзнаки, портрети, кімната з муляжами тварин, птахів, змій, історичні плакати з прославлянням армії радянських часів, вивіски з описами історії, карти та багато іншого. За роз'ясненням, чому такий об'єкт і досі існує у громаді, звернулися до старости. Він вже давно не функціонує, той музей. Ну, там є речі, які залишилися з тих часів, або, ну, тобто він зараз не охороняється, нічого, просто як він є в такому стані, так і є. Він давно не функціонує. В останній раз я навіть не пам'ятаю, коли там проходили якісь заходи. Як каже Юрій Русин, музей планують переоформлювати під іншу тематику, але до закінчення війни це зробити не вважає за необхідне. Ми хотіли привлечити якихось інвесторів, можливо, щось на пути будівлі можна було зробити музей іншого гатунку. Там, наприклад, там є снаряддя, праці сільські, що раніше працювали. Думали, що залучимо якихось, можливо, волонтерів, щоб, ну, взяли на себе, отут, як кажуть, догляд. Я думаю, що поки війна не закінчиться, поки не будемо приймати ніякі рішення. Переобладнати музей планували ще до початку повномасштабного вторгнення, але не мали такої можливості. Тому на даний час приміщення знаходиться в занедбаному стані. ОТГ не має можливості взяти фінансування на себе. Були до війни, були плани, що розвиток села, можливо, хотіли ми зацікавити щось, на фоні того зробити якийсь туристичний маршрут, щось придумати, але поки що от вся війна, всі плани нам, кажуть, згубила. То все занедбаному стані, і шкода, що приміщення пропадає. Староста округу каже, об'єкт не функціонує. На питання, чому він навіть не закритий від людських очей, каже, музей не охороняють, а замок зламали люди. Цікаво, що й досі біля входу навіть є ціни на вхід, та відвідати його можна, щоправда, без гіда. Прикро, що певні посадовці не розуміють, чому цей об'єкт у час війни не мав би бути у такому відкритому доступі, і що таке процес декомунізації загалом.